Так, чому у бетоні з'являються тріщини? Гарне питання. Давайте сходу я зараз буду переробити перекличку, чому з'являються тріщини в бетоні. Дуже багато причин. Тобто ми можемо почати з приготування бетонної суміші. Що додає нам тріщини? Тріщини додає велика кількість води, котра утримується цією сумішю. Воду, із-за того, що вода має поверхневе натяжіння, вона дуже чутлива до поливатих часток. Це що? Це не просто глина. Тобто глина може потрапляти з піском, з щебнем, з водою, але це ще і цемент. Зрозуміло, тому що цемент це теж пил, тобто дуже мілка. Тому ті, хто вважає, що чим більше він додасть цементу, тим краще, ні, не краще. Тому що чим більше цементу ви додаєте в бетон, тим більше площа удельної поверхні, і тим більше вологі буде втримуватися сумішу, і тим більше будуть тріщини при застиганні. Зрозуміло? Ось тому бажано витримувати ті пропорції, котрі я надаю на сайті telios.kyiv.ua в розділі статті. Ви заходите на сайт нашої фірми. На сайт нашої фірми, розділ статті, норми розходу состава строїтельних растворів. Вибачте, що на русском, тому що статті публікувались багато-багато років. Ось так, кладка, состав бетонів общестроїтельного призначення. І ось ми з вами бачимо, тут є розход в кілограмах на метр кубичний, але я внизу написав, яка щільність кожної частинки цього составу, тому ви можете перерахувати на об'єм, тобто на відра, на метр кубичний, як вам буде зручно подивитися. Так? Але ці пропорції, вони надані на результати і проводились дослідження, і на основі цих досліджень були зроблені оці рекомендуючі пропорції. Зрозуміло? Можете подивитися на марку цемента 300, 400, і тільки-тільки коли Б25 йде 500 марка. Бачите, так? Далі. Цемент може, от в Європі, в Америці, там використовують цементи дуже дрібного помолу. Тобто він за якістю краще, ніж наш. Тобто при меншій вагі можна досягти той же марочності бетону, тобто з меншим кількістю пилевидних часток можна досягти ту ж саму марку бетону. В Україні, на жаль, цементи не настільки якісного помолу, вони більш крупний помол мають. Тому ми беремо ось ці пропорції і будемо слідкувати їм. Зрозуміло? Так. Тобто перше – це зменшення глинистих пилевидних часток. Звідси буде зрозуміло, що це якість цементу, якість піска, бажано річний, щоб було менше глинистих часток, щебінь. Діло в тому, що щебінь теж, його зберігають вже не в закритих приміщеннях, а десь біля кар'єру, біля дороги можуть навалювати, потім під'їжджає екскаватор, це загрібає, насипає разом з землею там і так далі. Тому треба все ж таки слідкувати. Друге, підготовка. Якщо у вас, наприклад, дуже дрібні якісь конструкції, да, або дуже важливо, що бетон буде як залишатися відкритим, і треба зменшити тріщиноутворення, обов'язково пісок і цемент
треба мити, промивати в бетономішалці, тобто налити воду, взболтнути, злити і так декілька разів, але все ж таки, щоб було мите. Там щебінь зі шлангу на кучі мити як мінімум обов'язково там і так далі, і тому подібне. Зрозуміло, так? Третє, на що впливає, це пропорція. Чому? Тому що виходить так, що, наприклад, ви можете взяти щебінь однієї фракції, там, 20 на 40. Але все ж таки краще брати щебінь мінімум двох фракцій. Тому щебінь дві фракції. Бажано через фракцію, але можна і ті, хто ближче, наприклад, фракція там основна 20-40, але можна ще використовувати фракцію там 5-10 як додаткову, або гран відсів як додатковий, як крупний пісок. Чому це важливо? Тому що виходить так, що дивіться, коли у вас дуже крупна фракція щебня, да? У вас є якісь там частини простір. То ось, коли ви берете фракцію меншу, то щебінь заповнює ось ці пустоти. Тобто, бачите, об'єм залишився той самий, а щебінь за більш мілкою фракцією заповнив об'єм. І виходить так, що вам для того, щоб отримати ту ж саму міцність бетону, треба менше річкового, ну, менше піска, менше цементу, тому що у вас менше площа удильної поверхні цієї суміші. Зрозуміло чому? Тому бажано брати це. Далі, по-третє, це теж важливо, це добавки, пластифікатори. На жаль, я не настільки сильний там хімік, да, щоб вам все це розповісти по пластифікаторам, але останні часи дуже-дуже часто для того, щоб зекономити по грошах і зменшити кількість цементу, виробники бетонних сумішей стали додавати пластифікатори, і є пластифікатори, котрі дуже сильно в собі втримують воду. Я не знаю, як вони звуться, вибачте, я просто не працюю на заводі, не можу вам сказати. Але вони злоупотребляють цими, зловживають цими добавками, і із-за цього з'являються тріщини, тобто вони як гель втримують оцю вологу в собі, і коли пригріє сонечко, ви навіть не встигнете бетон накрити, тому що тріщини з'являються через 10-15 хвилин. Ми вже неодноразово на це попадалися, тому коли ви замовляєте бетон, обов'язково треба казати, на що він, або на фундамент, або на перекриття. Коли на перекриття, то виробник дає інший состав цієї бетонної суміші з іншою кількістю пластифікатора і з іншою якістю пластифікатора, тому що перекриття воно на віду, а фундамент буде закопуватися. Зрозуміло? Ось тому не треба бігти за пластифікаторами, котрі зменшують кількість цементу. Ні. Пластифікатори, так, вони вам потрібні для того, щоб зменшити водоцементне відношення, тобто, щоб ви дали менше води, але отримали більш удобно укладуючу суміш, щоб з нею було легше працювати. Тому краще пластифікатори додавати, але не злоупотребляти. Зрозуміло? Ось, тобто це перше, це коли ми з вами готуємо цю суміш. Друге. Це що? Укладання. Ну і вода. Дивіться, щоб вода була гарна, тобто не можна воду набирати з лужи, там де є гліністі частиці. Вода повинна бути чиста з мінімальною мінералізацією. Зрозуміло? Тобто ніяких там зайвих кальцієв, магніїв в воді не потрібно бути. Так. Тобто тут в першому, п'ятому якість води. Є укладання, обов'язкова вібрація, тобто на першому місці я би поставив вібрувати. Це дозволяє вам вигнати повітря, тому збільшити щільність,
обов'язкова. Ось і виходить так, що зайва вода витісняється, і як я сказав сьогодні вже, що ми, як кажуть норми, що вібрувати треба до того моменту, поки не перестануть виходити бульбашки з повітрям і не з'явиться на поверхні цементне молочко. Тобто, коли на поверхні з'являється тонкий шар води з цементом, далі вибрувати не можна. Тому що далі вже йде вимивання цемента, і це може привести до розслоєння суміші. Розслоєння – це коли ви дивитесь в розрізі, і вся щебенка у вас ось тут внизу лежить, потім йде шар пісок з цементом, ось, а потім зверху вода з цементом, та цементне молочко. Це розслоєння суміші. Тому от такого не можна робити. Зрозуміло? Так, тобто вібрування. Друге, швидкість висихання волога, котра виходить з бетонної суміші. Не можна допускати, щоб вона швидко виходила. Тобто це скорість сушки. Там дуже багато зайвої води в бетонній суміші. Ось і перші от декілька тижнів краще, щоб бетон був накритий в опалубці, закритий. Але якщо ви будете довго тримати бетон в опалубці, ви цю опалубку не зможете відірвати, щоб її не пошкодити. Тому, наприклад, ми зазвичай опалубку підриваємо на наступний день. Тобто знімаємо шпільки, трошки опалубку підриваємо, але не знімаємо. Тобто опалубка, вона захищає наш бетон з боків, не дає інтенсивно сохнути в боки, і зверху ми просто накриваємо плівкою. Для того, щоб не було великого іспаріння вологи, швидкого іспаріння вологи. Зрозуміло, так? Третє, це температурний режим. Чому це важно? Тому що коли температура бетонної суміші буде нижче плюс 5 градусів, хімічна реакція там буде протікати вже неправильно. Тобто вона буде дуже повільно йти, і цемент виходить, що він перегорає, так сказати. Тобто бетон не набирає той міцності, котру повинен набрати. Тому температура суміші потрібно, щоб була вища. Десь там порядка 10 градусів, тому що є температура поверхні, і вона може бути нижче. Тому підтримуйте температуру. Тобто, якщо вже холодно, або підігрів, або утеплення, якийсь тепляк там з тепловою пушкою, або електричний підігрів бетонної суміші, обов'язково. Але є і інша сторона, це перегрів. Коли бетон, він набирає міцність, він виділяє дуже багато тепла. І коли літо, дуже жарко, то тут навпаки може бути термоудар, тобто може бути перегрів суміші. І ми накриваємо плівкою, але ні в якому разі не можна накривати прозорою плівкою. Накривайте бетон влітку тільки чорною плівкою. Це для того, щоб не було ефекту парника. Що таке ефект парника? Це коли прозора плитка, лучі сонця проходять скрізь неї, нагрівають бетон, і тепле повітря починає тут накопичуватися, і бетон не встигає остигати, тобто він перегрівається. І теж можуть з'являтися термальні тріщини. Зрозуміло? Тому захищати бетон треба як від перегріву, так і від переохолодження. І те буде впливати на ваші тріщини. Так. Так, четверте, це, ну, опять же ж, скорість сушки, це накриті плівкою, присипати можна ґрунтом якимось там, піском, рідним ґрунтом, брезентом накрити і так далі, тому подібне. Так, четверте йде в нас затірки, або якісь там тампонажні ми втираємо, якісь реагенти, да, там, і так далі. Тобто йде така поверхнева вібрація додаткова, і, ну, їх називають вертольоти, да, затірка. Це часто використовується, коли ми робимо якісь там промислові пали, нам потрібно, щоб верхній шар був більш щільний, більш зносостійкий, там, і так далі, тому подібне. Тому може використовуватися затірка. Для того, щоб зменшити тріщиноутворення в состав, шосте, можна додати фібра.
Тобто фібра, вона може виконувати різні функції, вона може збільшувати міцність на динамічне навантаження. Це важливо, коли в нас сейсміка, і ми об'єднуємо, стикуємо монолітні елементи, може додатися фібра. Ось, але також фібра може додаватися, коли в нас треба зменшити тріщинне утворення, тому що це мікроармування і воно зменшує кількість оцих тріщин. Так, але є ще одне призначення: фібра збільшує і зносить стійкість на істираємость. Тобто, от якраз коли ми робимо поли, то додавання фібри теж дуже гарно, тому що вона покращує властивості для підлоги. Те, що важливо для підлоги. Тобто фібра може виконувати три різних функції, і в залежності від цього ми можемо її додавати або не додавати. Так, і третє це, тобто ми приготували, уклали, а і третє це, я вже зачепив, це уход. Так що вибачте. Тобто скорість сушки, температура, це уход, а затірка – це укладання. Збив вас трошки, але звиняйте, це ж онлайн, все ж таки. Тобто укладка, ми обов'язково робимо вібрування, можемо робити затірку додатково, ось, і підриваємо опалубку. Тобто три своєчасне зняття опалубки, три моменти. Так, третій уход. Уход – це температурний режим. Второе – змочування. Змочування – це коли дуже-дуже жарко, волога може дуже швидко іспаруватися, то ми або накриваємо плівкою, або змочуємо. Тому тут воно так трошки пересікається, але все ж таки третє – це накриття. Накриття нашого бетону іде. Тобто це уход. Ну і так все. Тобто бачите, скільки пунктів, і кожен цей пункт буде впливати на тріщину утворення. Але ми зразу з вами отримали відповідь, чому ви не можете пред'явити претензію до заводу, коли бетон дуже сильно трещить. Тому що бетон може відповідати за це, але приїдуть інженери і скажуть: ви неправильно вкладаєте, ви неправильно робили уход, ви при замовленні не сказали, що у вас перекриття, а вам дали інший состав бетонної суміші. От, тому все це важливо, і вони постійно знаходять якусь там отмазку, і декілька разів ми визивали представників заводу, і виходить так, що коли ми бетонуємо перекриття, то краще позвати представника заводу. Тому що коли є представник заводу, то нам завжди приїжджає гарна бетонна суміш. Ну так, якось воно так виходить. От. Да, випадково так случається, що завжди гарна бетонна суміш. А якщо нема представника, то вона чомусь дуже сильно трещить. І ми не можемо з цим нічого зробити. Ось, тому можете і так робити. Так, дякую за увагу. Давайте ми повернемось до останнього питання, котре задавав нам Женя Євгеній.